В Україні 9 пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. Бойовики на Донбасі провокують українських військових, намагаються викликати вогонь у відповідь, щоб звинуватити у порушенні режиму тиші. Про нього сторони домовилися напередодні 8 березня. Минулої доби окупанти атакували зі стрілецької зброї околиці Авдіївки. Наші захисники контролюють дії противника на лінії зіткнення і водночас дотримуються умов припинення вогню. Втрат немає. Повна неадекватність взагалі. Брехня їхні пропаганди, от ці лживі. Брехливі, обстрілюють. Режим перемир'я не дотримують. Слава Богу, всі живі, здорові. Три людини загинули та ще близько 10 постраждали через буревій напередодні. Негода вже другу добу вирує у західних та південних областях. Пориви вітру сягають 30 метрів за секунду. На Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині і Тернопільщині рятувальники оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Ураган очікують там і сьогодні. У Вінниці через буревій загинула 11-річна дівчинка та 29-річна жінка. На обох упали дерева. У Коростишеві в Житомирській області вітер зірвав покрівлю з магазину та полетіла на людей. На місці загинула мати та тяжко травмована її донька 24 років. В Одесі вітер повалив дерево просто на дитячий майданчик. На той момент там гуляв молодий батько з двома малюками. Він встиг прикрити собою дітей, і вони відбулись переляком. А ось сам чоловік постраждав. У нього переломи. І ще троє людей постраждали в Миколаєві. Там, в центрі міста, дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травми отримали троє дітей – 3 та 9 років. Їх доправили до лікарні. Ще в одного пасажира – поранення різного ступеня тяжкості. На Львівщині без електропостачання залишилось понад 1,5 населених пунктів, десятки повалених дерев та пошкоджені автівки. Територія Львова та області зберігається порив вітру до 35-40 метрів за секунду. Тому звертаємося до всіх мешканців міста Львова та області бути обережними, звертати увагу на дані конструкції та дерева, не знаходитись під ними. Частково просто небо залишилась сім'я в житловому будинку у Львові. Вітром знесло покрівлю. Сильний вітер був. І кришу знесло, і воно все почало падати. Дом трьосся, і такий грогот стояв, що я думала, що в нас балкон завалився, бо він в аварійному стані. На Прикарпатті вітер повалив десятки дерев, рекламні щити та зірвав дахи з будинків. Без покрівлі дитячий садок в селищі Богородчани та школа в місті Калуш. А в селі Вовчинець обвалилась стіна будинку. Обійшлося без постраждалих. Проте мешканці тепер бояться, аби не завалився увесь дім. Якщо воно завалиться, зразу впаде весь дах. А дах – це черепиця. Черепиця дуже тяжка. Вона як завалиться, то завалиться всередині кімнати. Буревій спричинив масові вимкнення ліній електропередач. Для відновлення залучили додаткові бригади. На Рівненщині через буревій без світла сотні сіл. Ураган викорчував велетенські дерева, а ті своєю чергою трощили паркани, автівки та будинки. Дерева лежать по місту. Є багато. В парках так само попадали. Зараз основне таке прорізаємо і прибираємо проїжджі частини, проходи для людей. На Закарпатті сильний вітер зірвав дерев'яну вежу Невицького замку. Її уламки розлетілись на десятки метрів. Вітер пошкодив переважно верхній ряд кладки каміння, тож більша частина пам'ятки 13 століття встояла. Доступ туристів до замку тимчасово обмежено. Юлія Жешко, новини, телеканал Інтер. Не оминула негода і столицю. Тут вітер повалив дерева і паркани. Серед потерпілих – одна жінка та велосипедист. У середмісті сильний вітер зірвав 70 квадратів даху. Шматки понівеченої покрівлі обвалилися на автівки, припарковані на вулиці Лисенка. Загалом рятувальники 14 разів виїжджали на допомогу. На систематичних хабарах погорів посадовець Київської митниці. За оформлення міжнародних перевезень головний державний інспектор брав 50% від суми товару, що транспортували. Здирника затримали під час одержання чергової винагороди у $1000. Наразі йому загрожує до 10 років ув'язнення. Кропивницький завалило сміттям, люди за послуги платять вчасно, а ось вивозять непотріб через раз. Як наслідок – гори відходів, які розтягують тварини та розносить вітер. Скарги та навіть штрафи на ситуацію не впливають. Чому? Розбиралися наші кореспонденти.
Переповнені контейнери, смердючі калюжі, залишки продуктів і пакети, які розносить вітер. Таку картину можна спостерігати чи не в кожному дворі міста. Во-первых, запах дуже плохий, во-вторых, дуже загрязнено, навіть не дуже приємно підходити. Жителі кажуть, за вивезення сміття розраховуються справно, а от послуг фактично не отримують. Комендант гуртожитку на вулиці Куценка показує платіжки. Все сплачено. При цьому баки вже кілька днів стоять завалені відходами. Поряд знаходиться дитячий садочок. О, і все летить туди. Вони до нас претензії пред'являють. Що вони, як ми вберемо? От ми вбрали, сложили. О, вечором люди викидають вже сміття. Починає з жовтня прошлого року по 2-3 рази на місяць. Сміття не вивозиться. У приватному секторі немає контейнерів, тому пакети з відходами люди складають у визначених місцях. Кілька днів затримки з вивезенням і довкола справжнє звалище. Повинні двічі на неділю вивозити, але його не вивозять і раз у неділю. Ладно, був мороз, таке інше. Зараз іде тепло, весна. Можете собі уявити, що тут буде. Собаки, коти там і так далі, і запахи. Через те, що сміття вивозять нерегулярно, у місті бруд і антисанітарія, констатують спецінспектори. Лише з початку цього року через скарги містян склали півсотні адмінпротоколів, однак штрафи не діють. Лише після того, як піднімаєш бум в соцмережах і в ЗМІ, підприємство «Екостайл» шевелиться. Тому що так вони палець об палець не б'ють. Вони розказують про те, що сніг їм заважає. Вони розказують про те, що десь заїзду немає. Вони розказують про те, що у них машина поламалася. І так постійно, систематично. Вивезенням сміття у місті займається приватне підприємство, яке фактично є монополістом. Ми приїхали в офіс компанії, але керівників на місці не застали. Не відповідають вони й на телефонні дзвінки. На офіційному сайті затримки пояснюють технічними несправностями машин. У мерії кажуть, якщо підприємство не налагодить якісну роботу, розглянуть варіанти створення комунального підприємства. Гліб Гаврилов, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал Інтер, Кропивницький. Масштабне браконьєрство виявили прикордонники на Запоріжжі. Силовики провели обшук на риболовецькому судні і знайшли там 3,5 тонни риби, яку виловили незаконно в Азовському морі. Знаряддя лову, човен та документи правоохоронці вилучили і порушили кримінальну справу за незаконний рибний промисел, що заподіяв шкоду державі. 2000 пачок контрабандних сигарет знайшли прикордонники під Рудою. Товар виявили в залізничному пункті пропуску Мостиська під час огляду вантажного потягу, що прямував до Польщі. Цигарки вилучили, правоохоронці з'ясовують, хто причетний до контрабанди. А на Буковині не можуть ввести в експлуатацію гуртожиток для переселенців. Його звели ще 2015-го коштом Євросоюзу. 300 тисяч євро використали поспіхом, роботи виконували на швидкоруч. Зараз стіни тріщать, а кімнати вкриті грибком. На що пішли гроші, дізнавалася Ольга Паламарюк. У цій невеликій квартирі донеччанка Ірина Мезенцева мешкає разом із сином. На Буковину переїхали після загострення ситуації на Донбасі. Спочатку жили в готелі, та згодом матір-одиначку звідти виселили. Волонтери допомогли знайти нове житло. Ми приїхали, у нас було всього лише 3 сумки. У мене не було ні тарілки, ні вілки, ні ложки. У мене не було ні простині, ні полотенця, нічого. Ірину та ще шестеро сімей поселили ось в цьому гуртожитку в селі Михайлівка за 20 кілометрів від Чернівців. Будівля довгий час порожніла. Гроші на її відновлення у 2015-му виділив Євросоюз – майже 300 тисяч євро. Та за кілька років після ремонту фасад почав розсипатися. На стінах з'явився грибок. Плеснява тут росте, в той кімнаті, в спальні теж, там на потолки плесень виросла. Ну, змиваємо, витираємо. Є іще одна проблема – вода із місцевого колодязя непридатна для вживання. 76-річний Володимир Рикало щодня носить воду із сусідської криниці. Для пиття, для приготовлення пищі, ну, вистачає нам 5 банок на 2 дні вистачає. Люди в розпачі. Офіційно гуртожиток досі не зданий в експлуатацію. В обласній раді, котра є розпорядником коштів, пояснили – освоїли всі 300 тисяч євро. Прокоментувати ситуацію, показати кошторис нам відмовилися, зіславшись на зайнятість. Районні чиновники тим часом теж розводять руками.
кожного року Глибоцька селищна рада, фактично після того, як все відбулося, Глибоцька селищна рада лишилася один на один з цією проблемою із переселенцями. І кожного року ми проводимо засідання, думаємо, що робити і як прийняти рішення. Таким ставленням до переселенців обурені волонтери. Напевно, це найобразливіше для нас, тому що в 2014 році люди вже втратили фактично все, зберігши тільки своє життя. З людьми поступили, ну, м'яко кажучи, негарно. Допомогти хоча б із водовідведенням пообіцяли в селищній раді. Мають виділити 150 тисяч гривень. Волонтери тим часом планують до справи залучити юристів і перевірити, куди пішли європейські гроші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. На Дніпропетровщині поліцейські затримали сутенерку, яка намагалася вивезти до Росії двох дівчат. Їх вона завербувала через інтернет, потім переправила через кордон. Одній з українок вдалося втекти і повернутися додому. Наразі поліція встановлює усіх потерпілих та причетних до вербування, а самі затримані світить до 12 років за ґратами. ЄС і Велика Британія узгодили додаткові умови угоди про Брекзит. Зокрема, Брюссель надав Лондону правові гарантії, що Об'єднане Королівство зможе у майбутньому запровадити перевірки на ірландському кордоні. Цього вимагали британські депутати задля підтримки урядової угоди про цивілізоване розлучення з ЄС. Сьогодні парламент має вдруге проголосувати за розроблений кабінетом Терези Мей документ. І в Єврокомісії радять скористатися цією нагодою, інакше Лондону загрожує жорсткий Брекзит. У політиці ви іноді отримуєте другий шанс. І те, як ним скористатися, дуже важливо, бо ще однієї можливості не буде. Так само, як і жодних подальших інтерпретацій щодо інтерпретацій та жодних подальших гарантій на запевнення. Вашингтон готує додаткові санкції через будівництво Північного потоку-2. Американська влада вважає цей проект політичним, тому й не підтримує, заявив міністр енергетики Сполучених Штатів Рік Перрі. Які саме обмеження розглядають у Білому домі, урядовець не уточнив, але за інформацією ЗМІ вони стосуватимуться інвесторів і компаній, які прокладають трубопровід. Північний потік-2 передбачає спорудження двох ниток газогону з Росії до Німеччини дном Балтійського моря. Вартість проєкту – 9,5 мільярдів євро. Запуск запланований на кінець року. Західна Європа потерпає від шквального вітру. У Чехії та Польщі – тисячі знеструмлених будинків. В Німеччині через шторм припинила роботу залізниця. А сьогодні там лютуватиме вже новий ураган «Франц». Тетяна Лугунова розкаже більше. Рух усіх потягів тимчасово припинено. Такі оголошення на вихідних можна було побачити на вокзалах міст Західної Німеччини. Ураган Еберхард повністю паралізував залізничне сполучення у регіоні. Це дуже погано. Мені терміново треба до Берліна. Маю там низку важливих зустрічей. Зараз спробую дізнатися, коли потяги ходитимуть знову. Залізничний рух відновили тільки під вечір, але пасажирів попереджають, ходять не всі потяги і дуже ймовірні серйозні запізнення. Вітер, який буквально збиває з ніг, і сильний дощ у переміші з мокрим снігом. Буревій Еберхард приніс негоду на всю територію Німеччини. Метеорологи повідомили, у найбільш постраждалих районах сила вітру досягала 150 кілометрів за годину. Жертвою стихії стала щонайменше одна людина. У землі Північний Рейн-Вестфалія загинув водій, на автівку якого звалилося дерево. Ще кілька людей теж через падіння дерев серйозно травмовані. Тим часом метеорологи попереджають, на зміну Еберхарду вже йде інший черговий буревій. Він теж принесе дощі і шквальний вітер. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». На місці падіння літака в Ефіопії знайшли дві чорних скриньки. Це бортові самописці, які фіксують переговори пілотів. Їх направили на експертизу. Тим часом одразу кілька країн зняли з рейсів літаки Boeing 737 MAX, зокрема Китай, Індонезія і Південна Африка. Адже ця модель потрапила в авіатрощу вже вдруге за півроку. Торік такий самий лайнер розбився в Індонезії. Після трагедії в Ефіопії акції компанії Boeing упали на 20%. Це найбільше здешевшення за останні 20 років. Нагадаю, унаслідок катастрофи в неділю загинули 157 людей. Усі, хто був на облавку літака, що прямував з Адіс-Абеби до Найробі. Серед них 22 працівники ООН.
У Нью-Йорку перехопили найбільшу за 25 років партію наркотиків. 1,5 тонни кокаїну були заховані в контейнері на кораблі, який прибув з Південної Америки. Вартість такої партії на чорному ринку сягає 77 мільйонів доларів. Звідки така масштабна контрабанда, розслідує Міністерство внутрішньої безпеки США. Про арешти, пов'язані з цією справою, поки що не повідомляють. 12 людей загинули через повені в бразильському місті Сан-Паулу. Ще 4 травмовані. Зокрема, жертвою негоди стала ціла родина. Вона загинула під завалами власного будинку. Спричинили підтоплення потужні зливи, які почалися в ніч проти понеділка. Річки вийшли з берегів, під водою опинилися цілі райони, подекуди потоки викликали суви ґрунту. Залізничне і автобусне сполучення працює з перебоями. Синоптики кажуть, найближчими днями дощі не вщухатимуть. До літньої Олімпіади в Токіо ще майже 1,5 року, але найвідданіший японський фанат уже напоготові. 92-річний олімпійський дідусь півжиття присвятив міжнародним спортивним змаганням. За 55 років не пропустив жодного з них. Чим для нього буде особливою наступна Олімпіада? Дивіться далі. Усе почалося на Олімпіаді в Токіо у 1964-му. Потім Мехіко, Мюнхен, Монреаль, Лос-Анджелес, Москва. В Олімпіаді у Радянському Союзі Японія не брала участі, але я все одно поїхав. Сеул, Барселона, Афіни, Пекін, Лондон. Я був на усіх іграх від початку церемонії до закриття. Я один такий на всій планеті. Із кожного спортивного змагання на Отосі привозив особливі враження. Уявіть, що у вас є більше десятка шматочків кольорової крейди. Який з них подобається найбільше? Червоний, зелений чи блакитний? Кожен по-своєму цікавий. Тож і я не знаю, яка олімпіада була моя улюблена. Золотий циліндр, червоний жилет і сяюча усмішка. Олімпійський дідусь – так на Отосі називають співвітчизники і впізнають на трибунах. У себе на батьківщині незмінний фанат став символом Олімпіади. З усіх дрібничок, які японець привіз із різних змагань, вдалося зібрати виставку. Її відкрили в його рідному містечку Нанто. Після того, як Японія отримала право проводити Олімпійські і Параолімпійські ігри 2020, у нас побільшало відвідувачів із Японії і з інших країн. Багатьом до вподоби ця чудова колекція. У свої 92 на Отосі так само захоплюються ідеєю міжнародних змагань, котрі об'єднують людство, як і в 38 років, коли слухав промову імператора на своїй першій Олімпіаді. Тоді виступав імператор Хірохіто. Я був дуже зворушений. Країна залишалася в руїнах після Другої світової. Тож Хірохіто сказав, що Японію відбудує молодь, тобто ми. Імператор був для нас немов Бог. Я пам'ятаю, що тоді і вирішив їздити на всі Олімпіади. Нині найбільша мрія на Отосі – встигнути побувати на літній Олімпіаді в Токіо у 2020-му. Не мов би повернути молодість і знову через 56 років опинитися там, де все починалося. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Британець побив світовий рекорд. 49-річний Лі Спенсер наодинці переплив Атлантичний океан на весловому човні за 60 днів. До того ж став першою людиною з обмеженими можливостями, яка перетнула Атлантику. У британця ампутована нога. Йому не завадили ані 15-метрові хвилі, ані хвороби, ані перебої з технікою. Спенсер вирушив у подорож з Португалії і прибув до узбережжя Французької Гвіани напередодні. Попередній рекорд належав норвежцеві, який перетнув Атлантику за 96 днів. Таким видався ранок вівторка. О 12-й зустрічайте в цій студії Олександра Васильченка. Я прощаюся до завтра. Вдалого і легкого вам дня!